Без колонок і не більше 2 годин для одного виконавця. Для вуличних музикантів запрацювали нові правила. Це одна із локацій у центрі міста, де їм дозволили виступати. Тут на саксофоні грає Михайло Олійник. Чоловік розповідає, про нові правила поки не чув, але підсилювач звуку не використовує і грає тут не більше 2 годин. Я не часто граю, бо я працюю в культурі, але так як зараз війна і культура не працює, наша установа. Тому форму треба підтримувати в квартирі і грати. Теж сусідам мішаємо. Тому а сьогодні свято, я так вирішив подарувати людям музику. Відповідно до рішення міської ради, кількість локацій для вуличних музикантів збільшилась з 6 до 18. Зокрема, грати та співати відтепер можна у всіх парках міста. Там підсилювачі звуку використовувати дозволили. Діє заборона на виконання творів російською мовою, розповіла начальниця управління культури Тернопільської міськради Світлана Козелко. За її словами, детальний список правил та локацій, на яких можна виступати, опублікували на сайті міської ради. Чули музикантів, ми спілкувалися з жителями, тому що ви розумієте, що у нас дуже часто відбуваються на локації біля пам'ятника Франку, якось там саме більше скарг. Ми врахували, тому ми перенесли до пам'ятника Данила Галицького локацію. Туди також прохідна частина, люди йдуть відпочивати в парк. У нас є прописаний документ, з ним можуть всі ознайомитися. Люди можуть на сайті реєструватися, вони бачать, чи ця локація в даний момент вільна. Тобто це все врегульовано. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.